Перед Днем толерантності очільник регіону Андрій Путілов зустрівся із головами національно-культурних спільнот області. Він вручив грамоти за плідну співпрацю і поспілкувався на теми, що наразі тривожать представників інших народів. Цінувати культуру, релігію та мову усіх 115 представників інших національностей, які проживають на території Херсонщини, головний лейтмотив зустрічі губернатора із головами громадських організацій, які представляють національні меншини. Многоязычная Херсонщина, оно как бы дает свою колорит. У меня очень много друзей, и грузинов, и армян, и азербайджанцев, и мусульман, и русских, и белорусов. И самое интересное, мы никогда и евреев, это самое, і ніколи не було у нас таких питань, так, що хто якої національності. Бути однією великою родиною і поважати кожного жителя регіону, незважаючи на його національність чи релігійну приналежність, така думка Андрія Путілова. При цьому вважає, потрібно налагоджувати співпрацю з представниками інших народів, що проживають на Херсонщині, і спільно вирішувати проблеми. До очільника області за допомогою вже звернулася спільнота мусульман. Ко мне пришел Иван Казин и говорит, вот я со всеми властями сколько работал, мне никто не разрешает строить, никто не разрешает мечеть. Я говорю, что не разрешает строить мечеть? Ну вот там, или деньги вымогают, у нас будет не так. У нас человек идет не в церковь, а человек идет к Богу. Это моя позиция. И мы не имеем права человеку запрещать идти к Богу. Поэтому как бы так, мы разрешим строить мечеть. Представники національно-культурних спільнот Херсона виступають за єдність усієї країни, а тому прохають голову обласної державної адміністрації припинити діяльність тих громадських організацій, які в цьому плані думають інакше. Ми всі прекрасно знаємо наших так званих сепаратистів, да? Прекрасно знаємо, і Кириченка, і тому подобне, не будемо називати. У нас є організація, у нас є общественна організація, да? И мы понимаем, что эта общественная организация не работает в пользу общества. Почему мы не можем эту общественную организацию ликвидировать именно указом вашим? Там те же самые, там же есть закон, по которому была создана эта общественная организация. Она не делает того, что нужно для общества, она мешает обществу. Перед Днем толерантності Андрій Путілов за плідну співпрацю вручив почесні грамоти керівникам національно-культурних спільнот.